Прокурор знову не з'явився на судове засідання у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова. Миколаївські школярі харчуватимуться за системою шведського столу. Доброго ранку, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. На судове засідання у справі Сергія Довженкова та Євгена Мефьодова, яких звинувачують у сепаратизмі, не з'явились прокурор та один з підсудних. Засідання вдруге перенесли. Обвинувачуваний Сергій Довженков запізнився на судове засідання. З чим на півгодини запізнилися у судове засідання? В зв'язку зі складною дорожньо-транспортною ситуацією. Останнє, по-перше, і останнє попередження робить вам суд бути признано як ніяк у вашого судове засідання. Зрозуміло? Да. Завчасно призначений час. Вам відомо сьогодні було, коли було призначено? Так, да, на 10:30. У 10 годин 30 хвилин ви повинні бути в центральній залі. Зрозуміло? Покажіть, будь ласка. Суддя Катерина Лагода зачитала клопотання. Судове засідання призначено на 10 годину 30 хвилин 2 вересня 2019 року. У зв'язку з неможливістю участі прокурора в судовому засіданні прошу відкласти його на іншу дату. Підпис. Суд заслухав сторону захисту. Я прошу суд отреагувати на ніяку уже вторую, фактично ніяку прокурора. Є група прокурорів. Он не один выступил. У нас второе судебное заседание фактически сводится за его нет. Поэтому я прошу суд уведомить Генеральную прокуратуру о том, что я в ближайшем образом исполняю свои полномочия прокурора. Суддя Катерина Лагода зачитала рішення. У зв'язку з вимогами Кримінального процесуального кодексу України суд позбавлено можливості проводити судове засідання у зв'язку з заявою прокурора та обвинуваченого Мефьодова його захисника Рибіна. Разом із тим суд вважає за необхідне на теперішній час направити лист прокурору Одеської області щодо забезпечення участі у судовому засіданні для підтримання державного обвинувачення прокурора, який має повноваження у вказаному кримінальному провадженні. Оскільки вказані судові засідання, які призначалися до середини вересня, були зазначені і узгоджені разом із стороною обвинувачення. У зв'язку з цим сьогодні суд оголошує перерву у зв'язку з ніякою прокурора судового засідання до визначеної дати 5 вересня 2019 року до 11 години. Підсудний Сергій Довженков говорить, незадоволений неявкою прокурора. Просили суд обратитися до генпрокурора. Просили суд звернутися до генпрокурора, але вона задовольнила частково та звернеться до обласної прокуратури для реагування. Ми звернулись за коментарем до прес-секретарки прокуратури Одеської області Інни Верби. Вона повідомила, ситуацію не коментуватимуть. Валентина Гурова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Шведський стіл замінить традиційну розвиткову систему харчування у новому навчальному році в Миколаївській академії дитячої творчості. Це експериментальний проєкт. На Миколаївщині це перша школа, яка харчуватиметься по-новому. На шкільній кухні 8 кухарів. Наталя Крамалова працює тут шеф-кухаркою 12 років, має 30-річний стаж. У школі вперше працюватиме за новою системою, каже, меню поки розробляють. Зараз обговорюємо два перші. Зараз обговорюємо, які дві перші страви готувати. Дві каші там, пюре, печення. І, припустимо, будуть у нас котлетки морквяні, оладки морквяні, запіканки усілякі, сирники. Що дітям подобається, те і будемо готувати. Будемо робити опитування для дітей та батьків. Як вони скажуть, будемо намагатися робити вже по-новому. І як затвердять меню, будемо намагатися все краще робити. В Академії дитячої творчості навчається 1144 учні. За системою шведського столу харчуватиметься середня та старша школи. Курці викладатимуть на прилавок, звідки діти самостійно обиратимуть, чим пообідати. 16-річному Денису Захарову така перспектива до вподоби. Я можу сам вибрати те, що я хочу їсти. Тобто підійти до стенду та вибрати саме те, що хочу. Компот, борщ, суп з горохом. Протягом року в школі готувалися до впровадження проєкту, вивчали технології та методики. Приймали досвід шкіл Києва, Запоріжжя та Львова. Придбали необхідне обладнання. Це італіянське обладнання, яке має такий підігрів. Тому їжа буде постійно тепла і дитина має брати теплу тарілочку, тому що воно обладнане сучасними мераметами італіянського виробництва. На реалізацію проєкту з міського бюджету виділили 100 тисяч гривень. Батьківський комітет доклав ще 200. Олена Токаренко, мама 11-класниці, ідею шведського столу підтримує. Меню дитина вдома теж намагається собі складати. І дивлячись сьогодні те, що є у нас тут, то я ось бачу, що є овочі свіжі. Це можна салати придбати тут, потім йдуть в гарнір, йде до другого в меню.
те, що саме ось овочі, фрукти, те, що дітям найбільше корисне. Попередня вартість комплексного меню становитиме 10-15 гривень. Але що можна зробити на 12-15 гривень? Звичайно, будемо. Сьогодні ви бачили, що пюрешка, м'ясо, салатик, так надалі. Але може коштувати те, що дитина обере. Ми будемо робити 2-3 види каші. Це буде гречнева, пшенична, або пюрешка, або булгур. Ну, така каша. Ну і, звичайно, м'ясо. І за бажанням батьків, коли ми проведемо тестування і анкетування батьків, ми побачимо, яка дитина може щось їсти, щось не може. Тому будемо пристосовуватись до кожної паралелі. Уляна Юрах навчається у 9 класі. Дівчинка полюбляє солодке. Хоче, щоб у нове меню додали більше десертів. Тут були просто булочки, а якісь такі. Тут були просто булочки, а якихось цікавих десертів не було. Є хоч якихось тістечок з дуже смачним кремом, щось таке смачненьке, щось крім булочок. Протягом вересня шкільне керівництво складатиме меню для нової системи харчування з урахуванням побажань учнів та батьків. І жовтня в їдальні запрацює система шведського столу, а поки школярі харчуватимуться за старою системою. Світлана Кльосова, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому ранковий блок новин на Йо Миколаїв завершено. Зустрінемось по обіді о 13:30. Обов'язково дочекайтесь. Бажаю вам гарного дня.